Горнятко кави стало невід'ємним атрибутом кожного дня, і культура споживання стрімко розвивається. Любителі кави дедалі більше цікавляться походженням зерен, смаковими особливостями тощо. Виробники також не стоять осторонь. Зокрема, компанія «Штраус Україна» представила бренд «Амбасадор» в оновленому форматі у відповідності до сучасних тенденцій. Частина нашої філософії – це комунікація з людьми. І саме тому, коли ми розробляли дизайн пакування, для нас було дуже важливо, щоб інформація була максимально зрозуміла для споживача. Сподіваємося, нам це вдалося. Детальне інформування споживача – світова тенденція. Це ознака відповідального ставлення до власного бренду і повага до споживача. Дуже люблю каву та її різні смаки. Коли обираю, перше, на що звертаю увагу – написи на пачці. Зручно, коли на звороті можна прочитати, звідки кава, як її готувати, які нотки смаку я отримую у готовому напої. Коли це все написано, значно легше обрати мені те, чого я дійсно хочу. Чим далі українці стають дедалі прискіпливішими, підлаштовують свій вибір під особистий смак та настрій, тому уважно ставляться до потрібної інформації.